Нехай Господь відкриє для нього брами раю. В Мостиськах з великим смутком попрощалися із місцевим парафіянином Мар'яном Матушем, який загинув за батьківщину. Жалобна свята меса відбулася 3 листопада у рідному храмі Матуша, народження святого Яна Хрестителя. Мар'ян Матуш служив тут міністрантом, був взірцевим парафіянином. У червні пішов до війська захищати батьківщину від російських загарбників. При виконанні бойового завдання 17 вересня Мар'ян загинув. Жалобну месу за упокій героя очолив архієпископ Львова М'ячеслав Мокшицький. Він закликав усіх присутніх підтримувати і молитвою також родину і близьких героя. Після святої меси похоронна процесія вирушила на кладовище віддати останню шану воїну Мар'яну Матушу та підтримати його близьких. У цей скорботний час прибув представник генерального консула Польщі у Львові, а також численні парафіяни та побратими. Вшанувати пам'ять героя прийшли теж учні та вчителі місцевої польської школи і численні містяни, які на колінах та з прапорами Польщі і України проводжали тіло загиблого до місця його останнього земного спочинку. Сьогодні збираємося для того, щоб продовжити вчорайшу молитву церкви за померлих, але в особливий спосіб молитвою хочемо огорнути воїна Мар'яна Матуша, який, стоячи в обороні нашої свободи і права на життя у мирі, віддав своє життя. Ісус Христос сказав, що ніхто не має більшої любові, ніж та, коли хтось своє життя віддає за своїх друзів. Ці слова говоримо сьогодні над трумною воїна, який повернувся до своєї родинної місцевості як захисник і герой батьківщини, а твім і своїх друзів. Тому з великою вдячністю і молитвою супроводжуємо світлої пам'яті Мар'яна до небесної вітчизни і просимо Бога про те, щоб прийняв його у свої милосердні батьківські рамена. Прагнемо теж бути поруч із зануреною скорботі родиною і просити у Господа для них про втіху і надію. Aby złożył ciało Zbawiciela w nowym grobie. Pokornie Cię prosimy, abyś Twojej dobroci pobłogosławił grób, który przygotowaliśmy dla zmarłego brata Mariana. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ożywieni tą wiarą, módlmy się wspólnie do Zbawiciela naszego brata. Jezu, Ty obmyłeś naszego brata wodą chrztu. I w sakramencie bierzmowania obdarzyłeś go Duchem Świętym. Przyjmij go do grona swoich wybranych. Wysłuchaj nas, Panie. Czysty, módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel. I poczęła z Ducha Świętego. Panami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wejrzyj na nas modlących się
zasługę Mariana, który odszedł do wieczności. Pobłogosław te kwiaty, które złożymy na jego grobie jako znak naszej łączności, miłości i wdzięczności za dobro, które pełnił na ziemi. Pobłogosław także te lampki, znicze, które zapalimy jako symbol naszej modlitwy o dopuszczenie go do wiecznej światłości. Spraw, niech te świeże kwiaty i płonące światło przypominają